Вітаю вас, друзі. Ось перед вами кущ, який має третю вегетацію. На перший рік я його зрізав на зворотній ріс після першої вегетації. В другу вегетацію минулого року я виростив ось такі чотири майбутні рукави. Що робимо далі? Ну, по-перше, треба видалити нас усі бруньки, які пішли, з яких пішли рости пагонок. Тому що це будуть наші рукави, вони будуть без бруньок, без сучків, без нічого. Чим гладший рукав, тим буде краще для нього. Ось, ті, що рукава у нас доросли, поклав на першу шпалеру, тому ось ці я залишаю бруньки, а до нижньої шпалери я всі видаляю. От є приклад, у мене трошечки він не доріс до такої довжини, вірніше, я його обрізав чомусь так. І я залишаю тут верхні дві або три бруньки, з нього буду формувати подальше продовження рукава і плодову ланку. Ось. Це в мене буде такий собі резервний рукавчик. Я тут залишу одну бруньку. Ось оцю, вона коли нахиляється цей рукавчик, вона трошки вниз, її краще буде вкладати на землю. Ну і такий же самий приклад із цими двома рукавами. Зараз виламуємо їх пальчиком, отак його дотронувся, воно випало. Тоді у нас не йде пасока, і, звісно, ми не робимо рани. Це не то, що зрізати їх уже тоді. Ось таким чином. Ну, от у нас виходить, що рукав, він же буде в нас на цей рік і плодовою ланкою. Тому що я по-любому залишу тут одну, може й дві гронки на рукав, побачимо, як він буде розвиватися, і залишу 3-4 пагони. Ось, буде один, з нього ми сформуємо на наступний рік сучок заміщення, і оцей пагін також буде холостий, і ми його залишимо на плодоношення на наступний рік. Ну, а тут на якомусь із цих я залишу один або дві гронки. Тобто вони будуть сюди вверх уже по шпалері рости. От так я формую кущ на третю вегетацію. Трошки підросте, покажу його далі.